Вітаємо на четвертому каналі, це програма 4К. І з вами знов Михайло Шаманов. І Андрій Булгаров. Здається, ти от із вами знову і згадуєш, як же ж мене звати. Ні, я насправді не тебе згадую, як тебе звати. Я згадую, знаєш, як нас звати. Завжди, коли ми робимо програму, вона ж суперлогічна, ми думаємо, як би назвати 4К сьогодні. От я зараз сьогодні думаю. Було важко. Важко, дуже важко. Декілька було пропозицій. От мені подобається от 4Кукаріку. Чому кукуріку? Тобто я маю на увазі ті півні, які вони кажуть, все, ранок настав. Тобто він такий собі годинник. І мова буде про годинник, точніше, про час. Про перехід про на перехід. Літній або зимовий час. Чому нас ця тема зацікавила? Тому що 16 серпня було закінчено опитування, тобто фактично голосування, на сайті Єврокомісії. І вони вирішували, а який залишати час в Європі – літній чи зимовий? І що кажуть? Поки що результатів немає, ми будемо спостерігати за цими результатами. Але, слухай, там, коли тільки-тільки оголосило це опитування, це було 5 липня, Європейська комісія відкрила цей сайт одразу вже за перші три дні просто ліг, бо там був просто, знаєш, такий вау. Шалена популярність. Шалена популярність, так. Люди висловлювали свою позицію стосовно того, що нам треба літній або зимовий, тому і інше. А для тебе взагалі, як відбувається оцей перехід з літнього на зимовий, з зимового на літній? Коли ще ми всі вчилися в школі, коли переходили на зимовий час, сказали, добре, на годинку більше нам треба спати, відпочивати. А ти взагалі в курсі, який час правильний? Ні. Ну, от правильним вважається зимовий час. О, це був він. Тобто все-таки на годину більше. Так. Да. От. Але потім, 40 років тому, було вирішено, що треба робити цей перехід на літній час, бо це економічно вигідно. Да, вигідно для електроенергії. Я не знаю, насправді, наскільки це правда і що вдалося зекономити, але така була думка. І це так само впливало на економічний стан країн. І це ж не тільки в СРСР, де все економили, а взагалі в країнах світу, в тому числі в Західному світі, там Північна Америка, тобто Сполучені Штати, Канада, Британія, Європа, врешті вся, вона переходить на літній зимовий час. Особливо мені подобається, там в третій годині треба перевести годинники. Ну ніхто ж не прокидається в третій годині ночі для того, щоб цей годинник перевести. Але коли ти вже став дорослим, ти розумієш, наскільки це складно. Ну ладно, я прокинусь, піду і переведу всі годинники у себе в хаті. Хоча це теж складно. А можеш собі уявити розклад літаків, розклад потягів, як в підводному човні перевести годинник? Добре, зараз комп'ютеризовано всі, і там можна закласти, що це все можна зробити автоматично. Але, наприклад, там на атомній електростанції, шахти. Так. І головне тварини. Які тварини? Ну, тварини, наприклад, ті самі півні, вони ж не можна їх перевести на... До речі, дуже цікаво. Да. Ой, ці люди, вони якісь кажені, навіщо це робити? Ну, що, чого ви нам псуєте життя? А фактично, взимку, коли треба переходити на зимовий час, то у тебе стає дві години. Тобто, фактично, розтягується твій час, розумій? Дуже цікава річ. А коли треба переходити на літній час, то ти просто вкрадаєш у себе одну годину життя. Таке враження, що зараз в тобі прокинувся Ейнштейн і така теорія відносності. От. А може у цю годину щось відбувається? В світі. В світі. А ми не знаємо. І ми, може, не просто ріжемо час, а ми ще й там відрізаємо щось. Цікаво проводити в цей час такі або військові, або розвідницькі спецоперації. Тобто нібито ця година і є, але бац, от провели, наприклад, за годину спецоперації. І немає, тому що її, ну, апріорі немає цієї години. Все. І в архівах теж її немає, підняти неможливо. Наш сьогоднішній ворог, а колись не дуже ворог, я не знаю, чи завжди був ворог, Росія має на увазі, звісно. Вона перейшла на зимовий час і кажуть, що це тепер, ну, добре. Зараз в Росії вони сміються з європейців, кажуть, бачите, ви з нас тоді кіпкували, що, типу, ми перейшли, залишили собі такий один час, а зараз ви так само це робите. От ти знаєш, що Європа не так робить. Вона зараз запитує, який час вам краще, вам до вподоби? Громадяни. Літні чи зимовий? І ось чому складається, з чого складається опитування. Ну, насправді, давай будемо розбиратися вже, який час краще взагалі для людини, для громадян і для економіки в тому числі. Запрошуємо нашого гостя.
Це Олександр Охрименко, він економіст, він зараз нам розкаже. Так, пан Олександро, ми вас запрошуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Опа. У нас така, знаєте, дуже серйозна тема. От да, я ж так і зрозумів. Да, і що ви ввечері про ранок говорите? Ну, слухайте, ми взагалі ввечері ми говоримо про час. А яка різниця, коли говорити про час? І чому це ми робимо саме зараз? Бо все ж таки зараз дискусія є. Є. Популярна дискусія. Поки не перевели годинник, треба про це поговорити. Так. Можна поговорити. То що ви думаєте з цього приводу? Та, в принципі, я думаю, якби опитування в Україні зробили, більше частина українського не треба. Ну, дивіться, яка ситуація. То, що ви сказали, Європі. В Європі це опитування, я не знаю результати, але, я думаю, вони будуть не зовсім доречні. Звертаю вашу увагу. В різних європейських країнах по-різному люди починають працювати. Ну, от у нас, наприклад, дивіться, у нас традиційно виходить так. Ви йдете на роботу десь близько 9, знаєте. Потім, ну, скажімо так, приходите, у вас вечір маленький. Ну, скажімо так, Іспанія, Португалія, навіть, сказав би, Чехія, ну, можливо, Італія. Там трішки навпаки. Там рано починають, зато весь вечір гулянь. І в них це, ні, ну, і така, ну, навіть дуже багато закладів, як вони працюють після 4. Але довже цього. І тому... Навіть якщо будуть європейці говорити, так воно і не заважає, ми ж там поробили, розійшли. Просто там зовсім інший режим роботи. Ви маєте на увазі, що урбанізм там зовсім інший. Ми дуже ще не живемо просто, по цьому часу. Ну, просто от, дивіться, ну, от я не знаю навіть, як це назвати, вечір розваг, можна сказати. От у нас, ну дійсно, от ви йдете після роботи, ну додому. Там як правило, ну не правило, а дійсно є така традиція після роботи зайти в паб. Ну і тому, що вони відпочивають, сієста. Ні, так є час, є просто в людей час. Сієста – це взагалі окремо, це дуже, там перерив дуже великий. Тобто вони там дня. Зараз таке опитування на часі, це треба робити, вони вирішують, яке треба. Я зараз пропоную вам подивитися взагалі цей сюжет, і ми тут торкаємося, звісно, тому числі економіки. І от ви нам, економіст, скажете, наскільки це правильно. І точніше, ну, давайте подивимося. Переведення стрілок годинника в Україні відбувається двічі на рік – в останню неділю березня та жовтня. Першими використовувати перехід на літній-зимовий час почали німці ще 100 років тому. Тоді це пояснювали військовими потребами, зокрема, економією електроенергії. На території сучасної України таке переведення було вперше здійснено з радянських часів, так званих. Тоді це мало дійсно економічний ефект, оскільки переважна більшість населення, що працювало на підприємствах, які мали фіксовані години роботи. Утім, якщо перше переведення стрілок можна було обґрунтувати економією, то зараз це більше міф, ніж реальність, запевняють експерти. Дуже суттєво змінилась структура народного господарства. У нас величезна кількість населення вже не є зайнятою у такого роду виробництвах. Вони вже не їздять на роботу на 9 чи на 8 годину і не залишають ту роботу 17 або 18 годині. І взагалі суттєво все змінилося. Незмінним залишилося лише самопочуття людей, на яке двічі на рік суттєво впливає зміна часу. Підвищується і смертність від інсультів і інфарктів, і збільшується кількість ДТП на дорогах. Тобто це не дуже добре перевід стрілок, але бачите, що я не категоричний і... Ну, чесно кажучи, я вважаю, що переводити час потрібно. Думки експертів розділилися, тому я вирішила поцікавитися у киян. Чи варто таки переводити годинник? Думаю, що ні. Чому? Ну, так би попроще, мені здається, було. Ти вже звик до одного режиму, а потім перестраюватись. Ні. Чому? Ну, тому що це все время нарушаються наші біоритми. Мені кажется, що да. Чому? Ну, так будет всем удобнее. Вот я, допустим, живу в Польше, и там просто час ранее, и как я здесь приехала, мне вообще неудобно. Я из Беларуси. У нас нет перехода на зимний период, и это очень удобно, я считаю. Загалом годинники переводять більше ніж 100 країн світу. Про намір відмовитися від такої традиції останнім часом повідомляли у багатьох країнах. Зокрема, у Польщі, Естонії та Фінляндії. Не відстає і Україна. Але поки рішення офіційно не ухвалили, українці через 2 місяці вкотре переведуть годинники на зимовий час. Знаєте, у мене є знайома, люди, які взагалі не переводять годинники. От вони, у них просто висить цей годинник, і він показує один час завжди. Я питаю, чому? Так, зручно. Ви бачите, зручно. А з точки зору економіки?
Це ти знаєш, я, вибачте, переб'ю. Годинник, який стоїть, принаймні двічі на день показує правильний час. 100%. Логічно, логічно. Дивіться, з точки зору економіки, от коли я дійсно часи, ну, в Радянському Союзі запровадили, і тоді ж в Радянському Союзі задали запитання, яка ж економіка? Дуже довго Госплан, Госнап рахував. В кінці кінців прийшли до висновку. Значна. Та неможливо порахувати, люди добрі. Це, ні, я думаю, що вони порахували, там вийшов мізер, було соромно сказати. А навіщо це робили тоді? Ну, знаєте, багато всякої дурні роблять. Буває така ситуація. Ну, дійсно, да, в Європі що спроваджували. Ну, розумію, напевно, не пам'ятаю таку цитату Брежнєва. Економіка повинна бути економною. Угу. Масло масляне. Ну, сказав, да. І от тоді, мало того, ще при Андропові треба, щоб всі на роботу ходили, зразу розбагатімо. Це така ж сама дурня. Просто хтось колись сказав, що якщо люди будуть на час раніше вставати, на час раніше лягати. Але, зразу говорю, для енергетики нічого не дало. Мало того, навіть фахівці говорять, ви ж розумієте, яка ситуація. Ви поміняли час, людина тоді довше не лягає спати, або навпаки приходить і включає. Тобто все рівно електроенергії більше тратить. Це нічого не вирішує. Просто якщо вже дійсно ви хочете зекономити, треба зробити, щоб час роботи підприємств був, ну, скажімо, не один, а там поділити. Оце спрацює. Ну, що підприємство раз. А от ці переводи годинників. Ну, хочу вам нагадати, що в Україні був майже відмовились від літнього часу. По-моєму, Верховна Рада прийняла, потім крик, істерика, Європа і так далі, опять вернули. А ну, чого тоді істерика була? А як же? А Європа? Ну, розумієте, от у нас яка є ситуація. От наші депутати як діти малі. Якщо вони щось почули, знаєте, от як дурник почув, що там торби мати. Ой, давайте зробимо. Навіщо? Ай, ми не знаємо, ми дурники, ми хочемо. Ну, я ще раз говорю, що ми, от наші депутати – це наше горе. Нічого не розбирається ні в економіці, ні в політиці, ні в здоровоглузді. Але, а там є. Ну і що, що там є? А давайте зробимо. Тому що дійсно, от якраз згадали про Німеччину, звертаю вашу увагу, що це дійсно в Німеччині зробили, і зробили виключно тоді, коли йшла війна. Ну, скажімо так, треба було економити вугілля, треба було економити мазут, тому що це була військова необхідність. Звертаю вашу увагу, що незважаючи на те, що там дійсно в Європі переводять, в деяких структурах навіть час роботи потім. Ну, дивіться, перевели. Тоді міняють час роботи. Є така структура теж. От ви приходите на час пізніше. Час, ну, тобто така. Просто вони, щоб люди ритми не порушували, говорять, ну, знаєте так, ми привели, але ви тоді на роботу приходите в такий час. От така ситуація. Ну, цікаво, з людьми, в принципі, все зрозуміло. Тобто, як їм скажуть, так вони будуть діяти. Ні, ну, а от питання от корови, як їх доїти, за літнім часом чи за зимовим? Вони ж звикли час. В селі доїть за одним часом, це я вам зразу говорю, це ніхто це не звертає. Ні, ну, якщо ми говоримо в селі, якщо ви дійсно біля своєї скотинки, то як правило, є свій час. Ну, дивіться, якщо ми говоримо, там вже, звичайно, є літній час, є зимовий, не залежить. Там, ви знаєте, сонце встає, ну, по-різному. І ви літку доїте, ну, там, сказати, раніше, там, пізніше, це працює завжди. Ну, крім того ж, взимку ж молока ж менше, там це трошки специфіка. Mm-hmm. Так що це все, от це ніхто не звертає. Так само, як оце півдня, менше все звертає. Що просто там прийняло? От є така інсайдерська інформація, що от тільки все знають. Тільки, да? Ні, тільки ферми, там, де, ну, власне, корови і центр управління польотами ніколи не переводить годинники. Ні, це, ні, дивіться, ви згадали атомну, там дійсно в атомних є два годинника і дійсно не переводять. Тому що в атомній там, ну скажімо так, є маленькі нюанси, коли ці не треба. А чи знали ви, що в СРСР вперше стрілки годинника переводили ще у період з 18 по 30 рік? Тобто не в 81-му перевели це, а це було раніше зроблено. А потім про це якось забули, тобто вже не переводили. Чому тоді це робили? Європа ж це не робила на початку століття? Трошки інше. Це ви вже зараз залізете в п'ятиднівку. В Радянському Союзі взагалі не було, спочатку не було неділі. Ну, воскресіння відмінили. Чому? Воскресіння – це церковний праздник, не можна. Працювали? Да, ні, не просто, а ні, там була така хитрість. 5 днів працюєш, один відпочиваєш, ну, по кругу. Угу. І це було зроблено, щоб не було воскресіння, щоб люди в церкву не ходили. Тобто тоді у нас в тижні на 7 днів, а 6 днів. Ні, так, да, 5, один 5 вихідний. Буду. Але, знов-таки, в 30-х роках відмінили, навіть був робочий день тільки по вказівку. Мало того, якщо вже ви згадали ці часи. Ну, я ще пам'ятаю, я ж, скажімо так, родився в 60-х роках, але я ще пам'ятаю гудок.
Ні, дійсно була ситуація, коли заводи подавали, там було два гудки, перший, другий. Але у людей стаєте, будильників не було. От у вас годинник. Свій час, ну, знов-таки, такі часи. Люди, коли фотографувалися, годинник завжди, щоб показати, у мене є, я вже купив. Ні, ну дійсно, це була дорога іграшка, і велика частина працівників ходила на роботу по гудку. Це реально, я дійсно це бачу. Тобто перший гудок проснулись, другий гудок, треба йти. І, чесно говоря, люди там навіть говорили, ну, після гудка. Тобто, знаєте, так от, який годинник? Сказали після гудка, все. І всі розуміли. Так що там, розумію, я так розумію, те, що от ви говорите, перевели. Люди, скоріш за все, про це, що час перевели, не дуже розуміли. Вони, а, гудок, все, на роботу. Іноді здається, що гудок когось дратував, тому що потім з'явився вислів, я тобі зараз в гудок дам. Ні, це не дратували. Ні, звертаємо увагу, що він був дуже такий... Нетолерантний. Дуже нетолерантний, дуже гнучкий. Там дійсно, що піднімали всі. Знаєте, от ви зараз згадали, що раніше, значить, люди, коли фотографувались, вони годинника показували, що це вони є. Статус. А зараз наші депутати політики, коли фотографуються, роблять отак, бо, ну, бо іноді може так... Зрозуміти, за яким часом вони живуть. Так, щоб ніхто не бачив, за яким часом. Ні, там дивіться ще яка ситуація. Деякі, я думаю, депутати, знаєте, чого говорять? Ну, що глаза ці додивитись. А в нього ж то часи-то виставлені по Ніце, а не по Києву. Це що це навіть таке? Так. Слухайте, добре, якщо по Ніце, якщо по Москві. А бізнесмен може, наприклад, виставити годинник по Сінгапуру. Ну, це ж світова біржа там знаходиться. А ви знаєте, трошки по-другому. А за яким часом має взагалі жити Україна? Ой, важко. Ні, ну я думаю... Ага. За українським. А от знов-таки, дивіться, знов-таки ситуація. На Западній Україні, на коли в церкву йдуть, там йдуть за годинником, який в Варшаві. Вони вважають, що треба по-європейськи. Ну, по традиції вони розуміють, що служба. Причому там навіть служба батюшка править, там трошки інше. Завжди було таке. Навіть часи міняєш, не міняєш, він говорить, ми на службу тоді. А на Східні? Ти бачив, консерватизм такий. Ні, тут просто, дивіться, каса, ви, напевно, не пам'ятаєте, був момент, коли в Україні було три пояси. Як? Да, серйозно? Було. Дивіться, був відповідно, що відбувалось там, український. Потім був, як би сказати, московський, в Криму був московський, а вся Україна була українській. А в Закарпатті був, як в Варшаві. Таке було. Ну, потім сказали, хватить, це на 90-х трошки погралися, говорять, хватить, тому що вже ж ви так запутали, зробили єдине. Але дійсно, в початку 90-х таке було. В Криму був московський час, а в Україні був... Я думаю, яка це була плутанина, ну і зараз, як переводять, завжди там потрібно переписати всі розклади потягів, розклади літаків. Що-то запутають. Хтось запізнить, обов'язково, хтось запізниться на потяг, на літак. От я постійно на футбол, наприклад, в неділю запізнююсь, або навпаки приїжджаю на годину раніше. А ще я вам скажу, перший раз, коли вводили оцей час, вводили його не так, а на дату. І вийшла ситуація, ну там, що не за понеділка, на вівторок. І дійсно багато людей не прийшло на роботу на той час. Після цього вирішили вводити не на вихідні. Це дійсно на вихідні чому зробили, тому що поняли, що це складновато. І така ситуація. Ну і вихідні теж не спасають. Бувають випадки, ну смішно, але скільки я працював, бували випадки, коли людина приходить на роботу або раніше, все зачинено, людина прийшла, ой, де ми часи перевели. Цікаво, да. Цю складову можуть використовувати політики, які йдуть в президенти, наприклад, там, я, от, чу, і от цікаво, я тобто, скасую. Наскільки це вигідно, стратегічно, тобто, я скасую там літній час. Ні, ну, хто не знає, ну, от, смішно, але в деяких, ну, дійсно, от, ну, понимаєте, ми не можемо прохати, ну, не виключно, що цей лозунг може якомусь кандидату пару відсотків додати, тому що, дивіться, от якраз ви тут людина одна сказала, що біоритми. Да, є люди дійсно, яким складно перелаштуватися. Ну, ви знаєте, що є люди там сови, жаворонки і так далі. От людина з великим трудом привикає вставати на роботу в цей час. Великим. Це не те, що це дійсно фізили. Потім переводиться і на час треба раніше. Це для багатьох людей ну, дійсно такий стрес. Ну, навіть не то, що там не до інфаркту доходить. Ну, то ж стрес, агресія, я вам скажу. Так, ні, людина тоді вже така. Ні, ну дійсно. Ні, не я. Ні, ну це психологічно, наскільки складно перелаштуватись. Так, через два місяці заспокоїть. Потім знов, і людина вже дійсно, ну, на, і буває, і звичайно, якщо хтось кандидат скаже, знаєте, ми це припиняємо. Говорить, о, слабо, всі, я за цього кандидату, хоч буде широкий. Лише припинили б, да. Да, тому що, я говорю, що дійсно на сьогоднішній момент, ну, якщо всю світову економіку подивитись, всі випадки подивитись, скільки дивились, скільки аналізували, економічно ніхто нічого не почитав. А от те, що
створюють проблеми, створюють. Це дійсно. Друге діло, ну, я говорю, хочете там на часи от, розбити, поділіть, тому що, звичайно, ну, Україну можна не ділити, хоча з точки зору от, географії, фізики, от, вважається, все-таки Україні треба два інтервали часів, тому що вона велика, розтягнута. І з точки зору, оцього, як коли сонечко встає, сонечко сідає, ці всі широти і так далі, треба два. Ну, два знов-таки, тоді буде проблема. От ви їдете на автівки, приїжджаєте, о, вже все, час так, щоб, міняє. І так, щоб, знаєте, ця межа була по Києву. Тобто, лівий берег – це один час, знаєте, правий – це інший час. Приїхав на метро, перевів годинник. Ні, ну просто дійсно в Україні краще не розділяти і дійсно зробити один час. Можна по-різному, можна залишити оцей літній. А, до речі, а який? Ні, можна залишити оцей літній і не переводити на зимовий. А чому? Ні, я говорю, можна. Я говорю, тут, дивіться, це не, ні, дивіться, так, це не принципово. Або прийти так, як в Росії на зимову, або прийти. І залишитися там на зимовому. Так, да, тут ситуація не в тому, тому що в будь-якому випадку, ви самі розумієте, що все рівно от, воно підлаштується все. Підлаштується і бізнес, і ви підлаштуєтесь, ви звикнете, коли вставати, коли ходити в бар, коли відпочивати. Це все підлаштується. Але дійсно, зразу говорю, бажано, щоб це було. І тоді б спрацювало. Знаєте, насправді, от ми, як економісти, вас не просто так запросили. Ми маємо це, принаймні я маю це спитати, про стан економіки сьогодні. Да. От, а навіщо вам стан економіки? Ще й сьогодні. От мені цікаво. Це... Ви що так, ви що погано встали сьогодні? Я так розумію. Сьогодні літній час. Не виспався і дуже агресивний. Про економіку. Чи може цей літній час, чи зимовий час, щось гарного для нашої економіки? Чи є це інструментом, до речі? Ні, немає однозначно. Якщо є зимовий літній, то можливо ще запровадити осінній і весінній? Ага, це ми як призови в армії. Чи, ну так, да, дійсно, слухайте, це б щось могло б дати чи не могло б дати? Давай, ні, ну якщо вже ми так почали дискусію, може давайте її візьмемо, переведемо наші годинники в Сполучені Штати Америки. У нас зараз зарплата раз і зросте як в Сполучених Штатах Америки. Ну знаєте, ми посипаємось ранку, а годинник як в Сполучених Штатах Америки, зарплата як в Сполучених Штатах Америки. Ну повинна бути, по теорії, правильно? По теорії, так. Да, так, ну, так. Ну от і будемо, ми сидимо, ждемо. Так, чого... годинник як в Сполучених Штатах Америки. От ви чого зараз зарплата? Підказуєте нашим політикам? Вони скажуть, зробимо годинник як в Сполучених Штатах, і зарплата буде така ж сама. Догонимо і перегонимо Америку, тому на годину раніше потрібно. На годину раніше, ніж в Америці. Так, так і буде. Ні, ну чесно говоря, розумієте, ці всі часи, ну скажімо, це так, ну погратись. Якщо вже дійсно хочете, щоб було і економіка зростала, і людям було краще. У нас є велика проблема в Україні, це те, що в нас ну, немає нормального часу роботи. Дивіться. Що мають на увазі? З точки зору здорового глузду вважається так, що бізнесмен повинен враховувати, коли починати, коли закінчувати. Мало того, повинен платити за кожний час переробити. В Україні це не працює. Навіть на державних установах. Да. От ви час попрацювали. Ні, взагалі вважається, якщо вже. Саме цікаве, у нас в законах кругом прописано. Якщо ви, ну от тобто, в кодексі повинні, праці. Ні, да, ви, наприклад, ви повинні закінчити в 6. Але так трапило, що у вас керівництво, ну затримайтесь. Ви затримались на 10 хвилин безкоштовно, на 20 безкоштовно, на 30 безкоштовно, на 31 все. За час платіть. Все. Все. І це нормально. Ну, це потрібно, але що говорить ваш шеф? Та й ти та стань, який платив. Бахай далі. Взагалі це командна праця, ми маємо всі разом працювати. Я сиджу на роботі, да, і ти маєш сидіти. Саме цікаво, що шеф частіше всього приходить, ну ви ж весь день працюєте, він приходить десь тільки в 4, там трошки посидить, думає, чим же це за мені зайнятися? От люди якось вже, а хай посидячися зі мною, щоб було веселіше. Ну якщо ми вже, знаєте, згадали Сполучені Штати, вони ж взагалі платять за годину роботу. Да. Ні, а чому у нас Німеччині? Будете сміятися. У нас є оклади там. Ні, дивіться, будете сміятися. У нас вже скільки 5 років, як платять за годину. У нас є закон про почову оплату, у нас є середня часова оплата, є мінімальна, яку не можна менше платити. Все це є. Кожний рік наш уряд, наш Міністерство економіки встановлює мінімальний час, ну, не можна менше. Цікаво, що люди про це не знають. Не можна менше, ніж встановлений час працювати, правильно? Ні, ну дивіться, час оплати. Тобто, ну я не пам'ятаю, яка, по-моєму, 14 гривень чи 16. Ну там вони знову мінімалку ділять, це технічно. Але вважається так, якщо ви працюєте, і говорю, от ви перепрацювали 31 хвилину, вам повинні заплатити. В законі прописано. Ну, просто не догледіли, а ви не вимагали. От ви ж не вимагали, це ж ваші проблеми. Цікаво, коли депутати, ну завжди така є традиція, коли вони голосують за бюджет, вони якось так пересиджують аж до ночі. Ой, вони отримують за це переплату? Ні, вони отримують після цього такі,
хабарі, що їм вистачає на все життя. Ну, ви ж знаєте, коли бюджет голосують, там откати йдуть сумасшедші. Причому завжди. Чому він завжди проголосував про бюджет? Ой, мені до літачка, вже поїхало. Дивіться, на своє офшорне рахуночок, так все на місці, все спокійно проголосували. Можна, можна відпочити. Годинник перевів, смс-ка прийшла на рахунок, впало. Все нормально. Саме так. Слухайте, депутати, насправді, вони їм не треба доплачувати. Вони це беруть за рахунок відгулів. Вони ж не приходять іноді взагалі на голосування. Вони просто не приходять на роботу. То все це відгул фактично вважається. Ні, взагалі, саме цікаво, згідно знов-таки трудового законодавства, якщо ви відсутні на місце роботи, ой, я вже не пам'ятаю, по-моєму, 4 години. Да, причому по кусочкам, навіть годину, вас треба звільнити. Ну, ви вважаєте, що відгул дня, а згідно трудового кодексу, вас треба звільнити. Причому не просто за статтею, звільнити за відгули. Представляєте, от час наших депутатів, звільнити там, раз, осталось 4 депутата. А це ніхто це всіх звільнює. Надію Савченко, а в неї є поважна причина. Вона зараз в іншому місці сидить. А це так, це виключення. Ну просто дійсно, нас деякі депутати, ну напевно, журналісти багато разів такий перелік давали. Депутати, які не разу не були в сесійному залі, не разу, але депутат таке існує. Ні, чесно говоря, в європейських країнах такий самий бардак, але там є така фішечка одна. В деяких країнах вважається так, що коли голосування, повинні бути ці. А поки обговорення, будь ласка, можете ходити, виходити. А приходять, да. І за це відповідає дійсно, ну, в даному випадку, от є таке поняття старшина, от він дійсно должен чуть ли не палками загнати депутатів, а ну давайте в зал. Тобто практика заганяти депутатів палками, це нормальна європейська практика? Ні, дуже європейська. В середні часи були моменти, коли рицар заганяв перів, щоб вони голосували. Таке було. У нас парламентаризм, я сказав. Так що історія багато випадків. Ні, ну дійсно, наші ж депутати... А міг би шашкою рубанути, так? Все ж таки, стосовно часу, от перехід на літній час чи зимовий час, ми також запитали у людей, як вони ставляться до цього, і нас справді, я зараз пропоную це подивитися. Давайте. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, доцільно переводити годинники на зимовий час? Я думаю, що ні. Чому? Чому? Запитайте президента нашого. Все одно, тому що я взагалі не реагую на це. А я вважаю, що не потрібно. Чому? Ну, людина звикає до певного часу, а тоді важкувато. Я думаю, що ні. Чому? Ну, тому що дуже складно, тоді організм перебудовується. Думаю, якщо люди так роблять, то, мабуть, доцільно, щоб продовжити день. Знаєте, взагалі, якщо згадувати радянські часи, ну, я також трохи там був. Я пам'ятаю, як вихователька залетіла в дитячий садок і така каже, година, коли ми спали, і вона така злітає сльозами і каже, «Дорогой Леонид Ильич умер!» І всі почали плакати. Ну, я навіть похорон це бачив. Але я насправді не про це. Особисто? Да, участвував, да, приймав участь. Але зараз не про це, а про те, що в радянські часи взагалі у радянських людей небагато радощів було. Але я дуже-дуже пам'ятаю, що школа одну радість, коли на годинку додається оцей час, і ти можеш трохи більше поспати. То мені здається, що це було зроблено навмисно. Ну, бо треба людям подарити хоча б якусь там радість, знаєте, в житті. Ні? А коли забирали? А клуза про це було. Тоді радість. Ви не уявляєте, яка була завжди конфліктна, якщо от робота була і сменщик-сменщик. І тоді був конфлікт. Хто? Де моя година? То получалося, що ти відпрацював на годину більше, ніж твій партнер. Так. І ти говориш, так, а хто мені компенсує? Ну, ми тоді, а тоді не, може не співпасти. Хоча дійсно, згідно чинного законодавства радянського, вважалося, якщо ви виходите на час більш перепрацювали, якщо ви виходите в свята, ну, ще свята більш-менш платили додатково, але дуже часто говорили, ні, платити не будемо, вам відгул дамо. Як була. Кажуть приказці, ми будемо робити вигляд, що працюємо, а ви робите вигляд, що нам платить. А так же в Радянському Союзі було. Ні, це от ви ж говорите, а це реально ж працював робітником, навіть попрацював, і керівником. Так і було, однозначно. Якщо включити конспірологію, от дивіться, і зараз от трохи відійти від економіки, то от така звичка двічі на рік вся країна переводить годинник. Да. Мені це нагадує, ну от причому я ж не можу не перевести годинник, як вся країна, тому що графік відповідно зіб'ється, я там потрібно на роботу відповідно виходити так, як країна перевела годинник. Вам не здається, не нагадує це Орвела, таке певне зомбування. Тобто, от вся країна мусить це зробити. Так. Так? Це маєш на увазі? Ну, може, так. Да. Ну, знов таки дивіться, деякі дійсно не переводять, деякі ні, я знаю людей, які от не переводять.
переводять, вони просто, ну, знають, о, треба час додати. Я проти системи. Ні, ні, я буду час, от час, йому так проще додавати. Ні, дійсно, люди ще дуже різні. Але, так, да, дійсно, це фактично, щоб так, а тепер пройтись по квартирам, хто не перевів, так, на карандашик, оце вже не патріоти, цих ми знаємо. Вони пане Олександр, насправді, от, про що зараз каже Михайло, про те, що якщо змусити людей одночасно робити щось ну, разом, то таким чином то можна мов, на них впливати. Розумієте, наприклад, до речі, двічі на рік флешмоб це українське переведення годинник. Можна впливати на людей і змушувати їх робити щось, що потрібно тобі. Наприклад, влада таким чином може, ну я не знаю, якісь там свої меседжі впроваджувати. Так вона і впроваджує, бачите, всякі. Звісно. Безглузді меседж. Ну, так може час. Це, я от до цього, до речі, дуже добре, що це згадав. Викопали. Да. Бо насправді така метода існує. Дійсно, що якщо змусити величезну кількість людей одночасно щось таке робити разом, то тоді якимось чином можна на них впливати, зомбувати фактично. То може нас хтось зомбує? І дивіться, не тільки там колишні країни СРСР, а й взагалі західний світ, Європу, Сполучені Штати. Точно нас ніхто не зомбує, ми їм а не а може потрібні. Хтось, я не знаю, там, Нубіру, рептилоїди? Ні, я думаю, що наші, я думаю, наші політики більше зомбують. Ні, ну дійсно наші політики, от ви ж згадали перевод. Тепер давайте, перейменування вулиць. О, це ж те ж саме зомбування. Давайте, чому? А та ж сама ситуація, давайте поміняти. Навіщо? А поміняти, а так красиво. А що? А що воно десь? А немає. Ну, слухайте, це ж в рамках декомунізації. Ні, це в рамках оце дійсно зомбування. Якраз, і причому якраз можна подивитись. От, так, хто проти? Може, зрозуміло, хто завтра? Теж зрозуміло. Так що от якраз це теж приклад. Ні, ну дійсно політикам дуже, політики дуже хочуть, щоб якби основна маса населення була зомбована, основна маса населення була така підконтрольна. Ну, якщо знаєте стосовно часу, то ми можемо з тобою, якщо зміняти час, будемо казати, а я ще жив за літнім часом. Так, знаю наших. Ні, та це буває завжди така ситуація. Ну, я подивіться, якщо б дійсно хоч, був би я президент, я б сказав так, хлопці, припиняйте цю дурню, залишаємось на літній час і все успокоїлося. Зрозуміло. Мені в цій ситуації там про літній зимовий час це нагадує такий анекдот. Знаєте, коли гарно пілоту він взлітає, а йому маше дівчина. Там гарно машиністу, він від'їжджає з вокзалу, а йому маше дівчина. Моряку теж класно, тому що він там пароплав відходить, а йому маше дівчина. Тільки дівчині важко. Вона. І в аеропорт треба встигнути, і на вокзал. От так, як український народ. От щось придумують, а постійно треба щось встигнути і за зимовим, і за літнім часом. Ну, ми встигаємо. Ну, встигаємо, але, знаєте, а навіщо? Кому треба ці зайві рухи? Да? Ви це ну, так, майже така. Що в нас, других проблем немає? Те, як ото бігати туди-сюди в аеропорт, на вокзал, чи що? Це вже, якщо ми так, от зараз ми трошки жартів до реальних виявлення річ. От для того, щоб дійсно роботодавці вам платили за кожну годину, треба, щоб в Україні були справжні профсоюзи. Я говорю справжні, а не ці клоуни, які називаються профсоюзи. Але виникає запитання, де їх взяти? А взяти їх нема де. А поки їх нема де взяти, люди добрі, такого не буде. Тому що, дивіться, можна ругати роботодавців, можна не ругати. Ну, бізнес є бізнес. І кожен хоче трошечки в карманчик. Бажано більше. Якщо про біологію говорити, про біоритми, які ми згадували, ну тут же люди кажуть про те, що їх це дратує. Ну, певних людей це дратує, викликає агресію, а у певних людей це викликає апатію. От мені здається, це теж робиться навмисно, щоб ну, така трохи динаміка була в людей. Щоб вони не звикли такий анти-Оруел. Щоб заспокоїтися. Ні, знову ж таки, ми повертаємось до конспірологічної теми, що хтось керує планетою десь зверху, згори на нас так дивляться і так робить. Ну, бо я ще... А Канди говорить, нема такого. Що ж ви з Кантом сперечаєтесь, так? Я не... Хто я такий сперечатися з Кантом? Ну, я теж так думаю, з Еммануїлом ще. От, просто, ну, справді, коли ціла планета це робить, у мене питання, навіщо вона це робить, аби ускладнювати собі життя? Я це кажу вже неодноразово за цей наш ефір, бо мені це, ну як? Вернадський на це, от ви задали запитання, яке Вернадський намагався відповісти, не відповів. Причому, звертаю вашу увагу, він дуже багато написав праць, причому таких наукових, він дійсно, і там привів багато прикладів з тваринами, з людьми, з фактів. Про ноосферу? Ну так, да, він дійсно бачив. І там дійсно, ні, це от не можна пояснити. Є дійсно факти, які не можна пояснити. На сьогоднішній момент є, ну, от як можна пояснити, що люди
постійно вибирають президенти хапугу, крадія, брехуна, афериста. Ну, є пояснення. І після цього його ругають. Потім знову обирають, знову вибирають. Ну як тобто, можна це, тобто, як це пояснити? Ви не можете пояснити, чому обирають або чому сварять? Ні, от, чому спочатку вибирають, причому вони ж бачать, що це, ну, на людину нема де кліма ставити. Тобто це вже злочинець. Ні, ми його президент, він нам подобається. Потім вибрали. Ой, не того вибрали. Це ж такий український патерналізм. Ну, от розумне слово, тільки я, чесно говоря, не зрозумів, що означає. Ні, злочинець, але трошки пограв. Розтлумачу. Це коли людина перекладає відповідальність на політика, і все. От тепер я тебе обрав, а тепер ти давай піднімай країну. А, ну красиво. Ну, тоді, слухай, ну то цей патерналізм тоді має бути чимось підкріпленим, бо коли ти береш, наприклад, коня, от ти його купив, і кажеш, от ти парна копитня, я тебе буду доїти і буду мати молока. Звідки ти будеш його мати? Да, людина. Да, він кінь, він дуже гарно може бігати, він не, може... Ні, а хочеться молока. А хочеться молока. Та навіщо купив коня? Ну це так само, як можна сказати, друга ситуація. Так, да, дійсно. Ну це не тільки характерно для українців, але для багатьох, ну от ви говорите, світова. Так, да, оце мрія доброго царя. От ви ж казки чуєте? От в казках у нас завжди є якийсь добрий цар, який всім прянички роздає всім. Не буває. В казках є. В реальності добрих царів. Ну, до речі, в російських казках є, в українських я не пам'ятаю про це. Немає, в українських немає, навіть казок таких немає. Там, де є... Ну, гетьман добре, люди. Ну, де ви чули гетьмана доброго? Хвилиночку, ви що, народні пісні коли чули про великого гетьмана Сагайдачного і його друга Вдорож Шевченко? Саме цікаве, теж ситуація така. Це вже після піарники попрацювали. Да ні, ну дійсно ні. Ну дивіться, люди завжди мріють про якесь диво і мріють, що от вони зараз цього месію оберуть. Ну, можна по-різному називати. Царя, хан, емір, там вже як ви хочете. Ідіть, от ми його. О, а він буде за всіх думати. А що, ми тільки українці такі? Ну, тобто, от ми зараз бачимо. Інше таке ж саме. Я говорю, це в світі кругом. От мрія те, що буде місія. Давайте називаємо не цар, місія. Місія, яка буде за всіх пілкуватись. Всім, от, і кисельні берега, і пиво в колодці. Тобто 2000 років не було місії, вже треба, да? От так. Ну, да, ну, це, ну, хоча б для одного народу. Але, для не забув, але не забувайте, що деякий народ ще жде 2000 років місії. Причому кожен день жде, ніяк дождатися не може. Так що тут ще запитання. Але дійсно, люди, на жаль, от, ви говорите, переводи. Так, да, оце ж можливо, що зомбування, але, на жаль, дійсно, частину населення завжди дуже легко обманути. По-перше, заставити перевести годинник, а по-друге, проголосувати за злочинця, якого потім президентом називають. Ну, якщо люди хочуть, щоб їх обманювали, якщо вони готові до цього. Це точно. Ні, вони хочуть. Вони дійсно, оце вже чисто, ну, скажімо так, зомбування. Людина сама не признається, що вона хоче, щоб її обманули. Але, як ото там, в глибині душі точно хоче. Якщо підсумовувати, все-таки мені цікаво, що ми підказали майбутнім кандидатам в президенту гарну ідею. Тобто, да, ну, всі обіцяють там долар, там, по 12, закінчення АТО і все, і все, і все. Підняття економіки, робочі місця. Але у нас з'явилася гарна ідея про те, що от про літній час теж ми підказочка така кандидатам майбутнім. Зараз ми швидко запатентуємо. Да, от я про авторське право. Авторське право. І хай тих хоч один там зразу відсудимо, пару мільйонів поділимо. То що будемо? На трої будемо ділити наші дивіденди? Ну, а як? Дивіденди, по-чесно. Да? По-чесно, да, ну, добре, да. 50 мільйонів по 25. Я ж економіст, це дуже по-чесному. Єдине, що тут треба зазначити, що як би навіть ми не хотіли, але і там будуть люди, якщо ми вже залишимося на одному часі, і там будуть незадоволені. Ні, звичайно, 100%. Але менше. Але... Ні, ну просто я говорю, що дійсно, ну, досвід показує, що на сьогоднішній момент, ну, якщо прийти, по-перше, люди з часом навіть забули, що переходили, а незадоволені будуть, але їх все-таки буде трошки менше, ніж зараз. Тому що, ну, як сказати, цей прихід дійсно дуже багатьох людей роздражає. Про дітей якраз згадали, ну дійсно. Те, що там на час можна трошки поспати весною, це добре, але ж відкоставати доводиться раніше. Да, да. Будемо завершувати. Да. Тож, у нас наприкінці є ж традиція. Да, да, да. За здоровий сон. Да. За правильним часом. За правильним часом. У нас в гостях був Олександр Охрименко, економіст, я Андрій Болгаров, Михайло Шомалов. Вибач, я тебе, скажу, не забув. Це програма 4К на 4-му каналі. Залишайтеся з нами, дивіться нас завжди, буде завжди цікаво. Гарного всім вечора.